Величезні черги. На вулиці Пересопницька, 58, стартувала благодійна акція «З доброї пшениці – смачна паляниця». Для пенсіонерів та внутрішньопереміщених осіб безкоштовно надають борошно. Пані Антоніна розповідає, така допомога у складний час є дуже важливою. Я пенсіонер, 73 роки, пенсія маленька, син інвалід першої групи А, не ходить, нічого, лежить, інсульт розбив, лежить. Тож дають всього 2300. Як можна прожити? А ця допомога буде вже щось. Дуже дякую їм за все. Такої ж думки дотримується пенсіонерка пані Радислава. Каже, борошно стане у нагоді. Це для нас велика підвога. Сусідка сказала, ми приїхали, стали в чергу. Чуть змерзли, але нічого. Будемо ліпити вареники, будемо пиріжечки пекти. Як зазначає помічниця народного депутата Дмитра Соломчука Світлана Дзенік, наразі підготували 5000 пакунків борошна. Це такий пакунок ось, тут якби близько 5 кілограм на одну особу. Якщо там в сім'ї проживає, наприклад, два пенсіонера, ми даємо два пакунки. Акцію організував народний депутат України Дмитро Соломчук. Каже, таку допомогу надає не вперше, бо розуміє, що в цьому є потреба. У нас були навесні насіння овочів, забезпечили там десь 5000 сімей насінням, щоб сіяли. Після цього там і каїшки були для закаювання овочів, після цього і гаєчка була, сьогодні мука. На жаль, збільшилась кількість рівнян, які не можуть собі поповнити продовольчий кошик. Також багато внутрішньопереміщених осіб. І завжди потрібно підтримувати тих людей, хто цього потребує. Як додає народний депутат України Дмитро Соломчук, разом з командою надалі планують допомагати усім, хто цього потребує. Лілія Мазур, Артем Шаула, телеканал ITV.